Історія Коломиї, її духовного розвитку тісно пов'язана із виникненням і побутуванням народного витвору Коломийки. А в 1989 році тодішній очільник районного відділу культури Богдан Клапчук започаткував фестиваль з такою назвою. Це стало частиною потужного національного відродження, сприяло розквіту етнічної культури і традицій гуцульсько-покутського краю. Ці фестивалі починалися із мелодійного на Коломийщині села Корнич, спочатку в будинку культури, а потім на стадіоні. Коли присвоїли в 94-му році міжнародний, вже 7 держав було Європи. Як народився цей фестиваль? Це на основі того, що я розказав, і матеріальна база, і творчий розмай. Богдан Клапчук зізнається, що наштовхнуло його на написання книги те, що такий відомий на увесь світ фестиваль занепадає і може взагалі зникнути. В задумі давно була ця думка. Але я думаю, іде розвиток художньої самодіяльності, театральних колективів, мистецтво живе, ті школи, десь, що я казав, працюють. Але ж уже тепер у моїх очах то пропадає все. Заслужений артист України Михайло Попелюк зазначив, що на цьому фестивалі виступав постійно. Тепер читатиме і книгу про нього з задоволенням. Я якби, знаєте, полинув, погортав ті сторінки, коли це зародився цей фестиваль, бо нас пан якраз тоді працював, начальник районного відділу культури. Ну і так склалося, що я якби співпрацював із районним відділом культури, в тому числі з Богданом Степановичем. Ну і згадую ті часи, коли він якби настільки цей фестиваль його надихнув. Журналістка Валентина Близнюк, авторка багатьох книг, тішиться, що і її публікації увійшли до цього видання. Це той випадок, коли наші тексти справді стають історією. Наше відео стає історією. І Богдан Степанович молодець, що зафіксував усе це у книжковому вигляді, у книжці, яку кожен зможе взяти в руки, згадати, прочитати, поділитися думками і потішитися. На презентації автор зазначив, що фестиваль Коломийка буде вічно жити і вірить те, що захід відновлять у мирний час. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».